Вітаю, новини вівторка у «Вістях ТТБ». Коротко про головне. Досі чимало доріг краю у снігових заметах. Якщо нема можливості добратися до магазину купити їжу, дзвоніть в обласне управління МНС. Харчі привезуть спецтехнікою. Перший в Україні автоматизований гідрологічний пост відкрили на річці Дністер на межі Тернопільської і Чернівецької областей. Цьогоріч вперше на державному рівні святкуємо 150-річчя з дня написання вірша «Ще не вмерла Україна». Продаж ліцензованих побутових піротехнічних виробів в області дозволено 9 суб'єктам господарювання. Федерація роботодавців України візьме участь у переговорному процесі із забезпечення альтернативних поставок газу для України. Таке рішення ухвалила президія Ради Федерації за підсумками засідання, що відбулося за участі представників галузі, які є найбільшими споживачами природного газу. Федерація роботодавців України візьме участь у переговорах із забезпечення альтернативного постачання газу для української промисловості. Це допоможе стимулювати лібералізацію ринку та забезпечить можливість отримання конкурентоспроможних цін на паливо. Зниження на 10% стоїмості газу дає можливість не сократити порядка 100-150 тисяч людей робочих місць. Моє пропозиція було б якою, щоб федерація прийняла активне участь у переговорах, щоб федерація не стояла в стороні переговорних процесів лібералізації ринку. Ми підійшли до того моменту, коли наш ринок можна лібералізувати і завести на український ринок других трейдерів. Експерти зауважили, нинішні ціни на паливо не дозволяють вітчизняним підприємствам витримувати конкуренцію на зовнішніх ринках. І починаючи з 2009 року завод «Пролетарій» працює в убиток. Ціна продажі стекла гораздо ніжче, ніж його собівартість. Це путь в нікуди. Якщо ще ті ж 5-6 років тому з нашим основним конкурентом на внешніх ринках, то є Китаєм, у нас разница в пользу Украины составляла до 50 долларов в себестоимости, то на сегодня, к сожалению, это уже в районе 10-15 долларов. Если вам удастся добиться новых контрактных условий с новыми ценовыми параметрами, это позволит Инаку нефтегаз Украины, который обязан поставлять как гарантированного поставщика тепловикам, это около 8 миллиардов кубов газа в год, нам тоже удастся тогда получить такое же возможности, как и вы, и снизить цену для этих же потребителей, тем самым обеспечить большую экономию в бюджете. Необхідно забезпечити державну підтримку впровадження енергоощадних технологій на підприємствах, запевняють фахівці. Необхідно продовжити практику внедрення енергоефективних мероприятий підприємствами на державному рівні. Потому что если мы расслабимся из-за того, что газ станет дешевле, а сегодня об этом идет разговор, и очень важно, чтобы со стороны правительства в изменениях в налоговом кодексе прозвучало предложение, а мы как депутаты будем это поддерживать, стимулирование предприятий, которые внедряют энергоэффективные технологии. Президія Ради Федерації роботодавців вирішила створити тимчасову координаційну раду з НАК «Нафтогаз України» на період проведення лібералізації ринку природного газу. Вона повинна допомогти українським підприємствам перейти на нові умови роботи ринку газу. Чи не кожен співвітчизник, починаючи зі школяра, може впізнати найвідомішу пісню України – національний гімн? Цього року вперше на державному рівні святкується 150-та річниця з дня написання вірша «Ще не вмерла Україна». Кожна нація має свої характерні символи та знаки, такі як прапор, герб та гімн. Півтора століття тому відомий український поет, фольклорист та етнограф Павло Чубинський написав вірш, який став національним гімном України. Написав у досить молодому віці – 23 роки. Це був експромт у відповідь на почутий польський гімн від колег-словенців. Проте дуже вдалий. Пізніше музику до цього вірша створив відомий український композитор Михайло Вербицький. Кожна держава і кожен народ намагається знайти той текст, який би прозвучав як гімн, а він повинен об'єднувати, консолідувати націю, піднімати її дух, вивищувати її настрій, її надії, її сподівання. Тобто це той державний символ, який стає своєрідним національним міфом поряд із прапором і гербом.
Жоден гімн серед тих, що використовувався, не мав такої величі, як «Ще не вмерла Україна». Починаючи з 1939 року, вірш Чубинського став гімном Карпатської України. У період Радянського Союзу твір було заборонено, і тільки зі встановленням незалежності України «Ще не вмерла Україна» офіційно визнається як гімн. Та використовується під час урочистих святкових та політичних подій, військових парадів та офіційних заходів. Додамо, що у часи війни для багатьох людей ця пісня стала уособленням споконвічного прагнення народу до незалежності. Була медична школа Української повстанської армії. У цій медичній школі працював лікаром дуже відомий хірург міста Дубно і троє лікарів євреїв по національності. І коли НКВД у 44-му році оточило цю медичну школу, і ці троє євреїв, лікарів, зі зброєю в руках перед останнього патрона оборонялися. І залишили по одному патрону. І покінчили життям із піснею, з гімном на вустах «Ще не вмерла Україна». Окрім творів Павла Чубинського, під час концерту пролунали пісні на вірші Шевченка, Симоненка та інших митців слова. Зараз ведуться розмови із владою про те, щоб встановити пам'ятник Павлу Чубинському. Адже кожен свідомий громадянин України повинен пам'ятати та шанувати своїх героїв. Українці тепер цілий тиждень зможуть дивитися китайські фільми та програми. Держкомтелерадіо та Хелузинське телебачення домовилися про трансляцію китайського продукту на українському телебаченні. Ініціатива була Євразійської академії. Там кажуть, телебачення із офісом у столиці Хелузину Харбіні є третім за популярністю у Китаї. Тож і українському глядачеві має бути цікаво. Короткометражні фільми та програми про Китай віднині на цілий тиждень в Україні. Київська державна регіональна телерадіокомпанія спільно із Хелудзинським телебаченням домовились про таку трансляцію задля підвищення рівня обізнаності серед українців про Китай, його історію, культуру та побут. Так, переконують, вдасться поглибити відносини і на рівні держав. Адже вже за рік українське телебачення також потрапить на китайські екрани. Взаємодія культур, узнавание друг друга. Вот это очень важно, что сегодня все начинается ведь с того, что должны друг друга сначала узнать, познакомиться. Профессионалы, население. И за вот этим культурно-информационным мостом и идут смело и экономические контакты, любая улица с двухсторонним движением. Конечно, это взаимно. И китайские коллеги, они также настроены. Так что, объединив усилия Китая, России и Украины, вот сегодня мы вступаем в такой действительно очень важный момент. Я не сомневаюсь в его успехе. На Київ та область китайські програми транслюватиме КДТРК. Ретрансляцію ж на інші регіони та на 162 країни світу проведе телеканал Всесвітня служба УТР. Китайці жартують, що їх цифрами не здивуєш. Кажуть, в одній лише провінції Хелузин мешкає на 10 мільйонів менше людей, аніж у всій Україні. Проте східні партнери задоволені співпрацею. Тиждень Хелузин тебе в Україні сприятиме зміцненню співпраці у сфері телевізійної індустрії між телекомпанією Хелузин та українськими ЗМІ. Протягом тижня представники нашого телебачення зустрічатимуться з українськими колегами. Домовлятимуться про обмін телепрограмами та подальшу роботу. Таку практику телевізійники з Харбіна вже випробували у Росії. Тиждень їхній продукт дивились у Москві та Санкт-Петербурзі. Зокрема, фільми ці, до слова, раз у раз визнають за кращі на міжнародних телевізійних фестивалях. На Тернопільщині випала рекордна кількість опадів. Негода наробила шкоди на дорогах краю. Працівники управління МНС в області намагаються оперативно очистити автошляхи від заметів. Так, від снігових кочугур вже звільнили дорогу на Кременець. Спеціалісти радять усім, хто збирається в дорогу, готувати транспорт належним чином і бути обережним під час поїздок. Детальніше у сюжеті. Працівники управління МНС в області розповідають, досі чимало доріг краю у снігових заметах. Через специфічний рельєф найбільше таких у Заліщицькому, Борщівському, Гусятинському, Тернопільському районах немає доступу до 6 сіл Бережанського району. На сьогоднішній ранок вже було відкрито автобусні маршрути в сторону Кременця, в сторону Волочиська, але через Підволочиськ, тому що об'їзна зараз закрита. Також відкритий на Івано-Франківськ через Бережани, на Монастирець дорога закрита, немає автобусних маршрутів. Тобто
майже всі напрямки відкриті. Немає проїзду у нас з Арваниця, в цей район на Кутузів закрита дорога, тому що йдуть перезамиті. Також на Гусятин дорога відкрита через Великі Бірки і на об'їзну. Цілодобово близько 500 одиниць техніки та 1500 спеціалістів розчищають дороги Тернопілля. Наразі ситуацію частково поліпшили. Вчора не було доступу до 350 населених пунктів, нині – до 280. З магістралей державного значення очисна техніка переїхала на місцеві дороги. Я хочу також звернутися до мешканців далеких сіл, щоб потерпіли. Якщо є якісь нюанси, що немає хліба чи ще щось, дзвоніть, не стидайтеся, вам доставлять спецтехніка, продукти харчування. Тому що навіть в місті Тернополі були перебої з доставкою молочних продуктів в перші дні. Василь Майка зауважує, якщо надалі снігопадів не буде, усі дороги області розчистять за тиждень. Перший в Україні автоматизований гідрологічний пост відкрили на річці Дністер на межі Тернопільської і Чернівецької областей. У заході взяли участь представники ООН та ОБСЄ. Про призначення та принцип дії посту розкажуть наші кореспонденти. Донині рівень води у Дністрі поблизу Заліщиків вимірював спостерігач від Тернопільського центру з гідрометеорології. Він повинен був, незважаючи на погоду, стежити за рікою за допомогою ручних приладів, а тоді передавати інформацію на інші пости. Тепер ці операції виконувати буде набагато легше. Автоматизований датчик періодично в режимі онлайн передаватиме дані туди, де це необхідно. Це дасть змогу більш детально складати прогнози гідрологічного режиму на ріці Дністер і, звичайно, передбачати приплив великої води. Датчик у формі регулюючої ємності, яка формує гідрологічний режим річки. Вартість приладу – майже 20 тисяч доларів. Цю суму надала Організація Об'єднаних Націй у рамках програми із охорони навколишнього середовища. Ми почали допомагати Україні автоматизувати наблюдення за кількістю води в Дністрі. Для того, щоб ці дані були в Україні, щоб вони потім були в Молдові, щоб вони були у всіх, кому це потрібно, для того, щоб вирішити проблему, щоб боротися з паводками, щоб знати, коли приходить опасність, щоб зуміти вовремя підготуватися до цього. Дністер омиває береги і сусідньої Молдови, тому можливість виникнення паводків та інших надзвичайних ситуацій відстежуватимуть і там. Це називають басейновим принципом управління, який активно практикують у країнах Європи. Тому це важливий крок у розвитку всієї галузі водних ресурсів в Україні. Тому ці заходи, а саме ці два автоматизовані пости, дають нам і надію, і право говорити про те, що більш виважені будуть прийматися управлінські рішення, і населення і галузі економіки будуть з водою. Представники від ОБСЄ обіцяють продовжувати співпрацю. Також наступного року розпочнеться ще один проект, який буде слідувати цьому проекту згідно створення адаптації до кліматичних змін. Для України це лише початок. Такий автоматизований пост днями відкриють у Галичі Івано-Франківської області. Понад 80 багатодітних сімей отримали подарунки від громадської молодіжної організації «Молоді регіони». Солодощі та іграшки дітям вручили на святі. Побували там і наші кореспонденти. Кожна дитина чекає на Святого Миколая з нетерпінням та завмиранням серця. На жаль, не для всіх він є щедрим. У таких випадках на допомогу приходять, так би мовити, помічники Святого Миколая. Сьогодні ми проводимо акцію практично в кожній області Західної України, в кожний дитячий будинок, в кожну родину, яка потребує допомоги. Ми сьогодні в ролі Святого Миколая. Тобто кожній родині, кожному дитячому будинку ми завозимо сьогодні подарунки. Танцювали, співали, брали участь у різноманітних конкурсах «Діти на святі», яке влаштувала громадська організація «Молоді регіони». Володимир Михайць сподівається знайти під подушкою пазли, а поки радіє солодощам від Миколая. У мене є один братчик і одна сестричка. В сім'ї у нас живе велика сім'я, десь приблизно 7-8 штук в одній квартирі. Отримав дуже гарні подарунки. Я дуже цим задоволена. Молоді регіонали
подбали і про діток у селах, подарунки яким розвозили по усій Тернопільській області. Зазначають, обирали сім'ї, яким найбільше потрібна допомога. Починаючи навіть вчорашнього дня, по всій Західній Україні молоді регіони проводять з нагоди Дня Святого Миколая благодійні акції. Тобто ми стараємося підійти до кожної багатодітної малозабезпеченої сім'ї індивідуально. Ми відвідуємо інтернати, притулки дитячі. Ми стараємося, щоб з нагоди цього свята кожна дитинка була наділена якоюсь турботою з нашої сторони. Громадська організація не забула і про дорослих. Ввечері із подарунками навідаються у соціальний гуртожиток. Також сьогодні ми плануємо відвідати соціальний гуртожиток. В ньому проживають діти-сироти, але це така категорія, яким від 18 до 23 років. Ними ніхто не опікується, і ми, порадившись з нашими колегами соціальних служб, ми вирішили, що зараз якраз таке свято, що кожна дитина повинна бути наділена увагою. Тому молоді регіони сьогодні також відвідують соціальний гуртожиток з подарунками від Миколая для цих діточок. Щоб зробити новорічні та різдвяні свята яскравішими, люди запасаються піротехнічними засобами. Та часто саме через ці речі і травмуються. Причина в тому, що не вміють ними правильно користуватися, або ж піротехнічні засоби продані без дозволу і пошкоджені, бо зберігали їх у невідповідних умовах. Тож, за тим, чи мають дозвіл продавці такого товару, посилено наглядають працівники управління МВС в області. Напередодні новорічних та різдвяних свят збільшується попит на піротехнічну продукцію. Такими товарами у ці дні заповнені багато торгівельних прилавків. Не менш актуальним є питання безпеки. З метою профілактики незаконного обігу піротехнічних виробів, захисту громадян від травмування, співробітники Тернопільської міліції у ці дні проводитимуть заходи щодо виявлення фактів незаконної торгівлі піротехнікою. Для здійснення такої діяльності потрібна обов'язкова ліцензія. Також працівник, який здійснює дану торгівлю, він повинен пройти навчання, а також інструктувати людей, які купляють піротехнічні вироби, як правильно їх застосовувати, використовувати. У перший день проведення таких попереджувальних заходів міліціонери вилучили понад 1000 піротехнічних виробів. Продукцію торгували на центральному ринку міста Тернополя. Інший факт незаконної торгівлі зафіксували у центрі міста, де вилучили ще 1500 таких іграшок. Отож, на які саме порушення звертатимуть увагу правоохоронці? Уся піротехніка, що випускається в обіг, підлягає обов'язковій сертифікації, а місця її реалізації повинні бути відповідним чином оснащені. При цьому обов'язково дотримуватися вимог нормативних документів, затверджених у порядку, встановленому законодавством. Продаж ліцензованих побутових піротехнічних виробів в області дозволено 9 суб'єктам господарювання. У кожного, хто пропонує таку продукцію, обов'язково має бути паспорт на піротехнічний виріб. Особа, яка здійснює продаж вибухових речовин, повинна мати відповідний рівень освіти та кваліфікації. З інструкцією застосування треба ознайомити кожного покупця. Будь-яка вибухова речовина не прощає легковажності, особливо та, що низької якості. Міліціонери застерігають, щоб до рук дітей та підлітків не потрапляли петарди, ракети, фейерверки та інші піротехнічні вироби низького гатунку. Не кидайте її під ноги людям, не наступайте на її ногами, не ламайте саморобно її, не розбирайте. Пам'ятайте, що життя і здоров'я залежить тільки від вас. Правоохоронці нагадують правила поведінки з піротехнікою. Придбавши такий товар, насамперед треба ознайомитися з інструкцією і суворо дотримуватись її. Придбану піротехніку зберігайте у сухих місцях, віддалених від нагрівальних приладів. Ні в якому разі не можна розбирати такі вироби. Будьте обережні. Днями у Тернополі працівники міліції зареєстрували ще одне вбивство. Відеоматеріал сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Тернопільській області. Пізно ввечері до швидкої зателефонувала схвильована тернополянка. Жінка повідомила, що удома раптово помер її тесть. Лікарі, які вже нічим не змогли зарадити, порадили викликати міліцію. Так вона і зробила. Домашні в один голос запевняли, що смерть дідуся була природньою. А от у правоохоронців, які прибули за вказаною адресою, стосовно цього виникли сумніви. В ході проведення огляду місця події і огляду трупа за участю того медичного експерта було виявлено, що на тілі, особливо на обличчі і на голові, так сказати, потерпілого, наявні тілесні ушкодження. За результатами вскриття було виявлено, що причиною смерті є механічна асфіксія, яка є наслідком стиснення органів шиї, закриття отворів рота і носа руками.
Невідомим залишився і мотив злочину. Кому міг заважати старенький, який уже тривалий час хворів? Там я прийшов з рибалки, із дверей почав до батька кричати, що ти робиш, що по сусідах розказує, що я його не годую, не дивлюся за ним. І дуже злий я був. Я підбіг до нього, він до мене щось почав цей, що то неправда, ну я почав його бити. В ході проведення допиту вказаного сина, в ході проведення допиту рідних, а також проведення слідчого експерименту за участю сина потерпілого, останній у вчинні вказаного злочину зізнався. І так як я вдарив, він так попав. Ну я такий його взяв. Винуватий стверджував, що залишив батька живим, а сам пішов спати. Майже добу пенсіонер пролежав у ліжку, не рухаючись. І лише під вечір це насторожило невістку. Особа, яка підозрюється у вчиненні вказаного кримінального правопорушення, затримана в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Йому обраний запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Триває розслідування. Подарунки для дітей з особливими потребами підготували педагоги Центру творчості дітей та юнацтва. Солодощі розвозили сьогодні по домівках. Таку акцію започаткували ще 17 років тому. Щороку залучають спонсорів і небайдужих до хворих. У Тернополі є 800 дітей-інвалідів. Для тих дітей, які, власне, є найбільш тяжкими, яких найбільш, напевно, доля така склалася в них і в їхніх батьків, це ті, які прикуті до ліжка діти. І тому ми напередодні Миколая кожного року розвозимо їм додому подарунки. Для того, щоб все-таки і батьки, і ці діти знали, що вони не є забуті. Ми працюємо з дітьми, ми бачимо дітей. І хочемо тим діткам, які обділені долею, а особливо, напевно, можливо, і не так дітям, бо діти є дуже тяжкі, лежачі, а все-таки їхнім батькам сказати, що при них хтось пам'ятає, що все-таки вони не є покинуті, що вони не є забуті. Тому ми намагаємося зробити такі подарунки. Це і солодкі подарунки, там іноді білизнами, іноді миючі засоби, що нам наші спонсори допоможуть, тому що є ще люди, які відкликаються. Сьогодні на театральному майдані Тернополя відбулося урочисте засвідчення вогнів головної новорічної ялинки міста. Відбувся також святковий концерт та відкрито ярмаркове містечко. На цьому будьте здорові, до зустрічі в ефірі.